ця дівчина сирота. Вона майже не пам'ятає своїх батьків. А хто це? Це Жанна, племінниця Стефи. Красуня, я чекав на тебе. На мене? Так, на тебе. Я прошу тебе, зупинись. Він ще набагато старший за тебе. Ти себе погубиш. Я тебе попереджаю. Зрозуміла? Зупиніться. Молю вас, не приходьте більше. Таке відчуття, що ми вже були колись разом. Так, в іншому житті. Думаєте, я не знаю, що ви коханка мого чоловіка? Я не коханка. Я кажу вам, вона вагітна від Адама. Хіба ви не збираєтесь взяти мене за дружину? Я тобі ніколи такої підсумки не давав. Так, вона не злочинниця. Але як це непристойно? Ти повинна знайти собі чоловіка, інакше люди знищать тебе. І ви готові мене комусь віддати? Анна, молю вас стати матір'ю моїм дітям. Адам.